Кандидат у президенти США Дональд Трамп попередив Іран на тлі заяв про погрози вбивством. Про це пише видання ABC News. На мітингу в Північній Кароліні Трамп заявив, що він би був американським президентом і отримав подібні погрози, то найбільші міста та саму країну розніс би в пух і прах. Нагадаємо, напередодні співробітники американської розвідки попередили кандидата у президенти від республіканської партії Дональда Трампа про загрози з боку Ірану, які спрямовані на його вбивство з метою дестабілізації ситуації в США.